Українська військова розвідка успішно атакувала швидкісний катер російських військових у тимчасово окупованому Криму. У повідомленні йдеться, унаслідок операції підрозділу ГУР Міністерства оборони України груп 13 ударним морським дроном «Магура В-5» знищено швидкісний катер російських загарбників. Удалу спецоперацію провели у районі бухти Вузька на території тимчасово окупованого Криму. УГУР зауважують, що за допомогою ударних морських дронів «Магура» вже знищено кораблі окупанта РФ. Це «Заркуніков», «Івановець», «Акула», «Сергій Котов» та «Серна», а також пошкоджено «Іван Хурс».